Скільки разів ми намагаємося щось купити, стільки разів ми ризикуємо бути обдуреними. Не треба робити з нас простаків. Ми знаємо, як протидіяти. Місія – купити м'ясо і вижити. Існують чіткі і суворі правила продажу м'яса в Україні, які регламентуються законом, і будь-який продавець зобов'язаний мати сертифікат відповідності, державний реєстр або висновок державної санітарно-гігієнічної експертизи, ветеринарний дозвіл для харчових продуктів. Та часто буває, що ці довідки або купують, або продавці отримали дозвіл на одне м'ясо, а продають інше. Це корисно знати, адже ця інформація допоможе розпізнати, де і як саме нас дурять, коли ми купуємо м'ясо. На перший погляд, розпізнати свіже м'ясо неважко. Воно світло-рожевого кольору, а має терпкувато-солодкий запах і має білі прошарки жиру, якщо вони, звісно, є. Це в ідеалі, а в реальності... І умільці вигадали безліч способів надурити нас з вами і видати затхле м'ясо за свіже. Небезпека перша – обробка м'яса марганцівкою. М'ясо обробляють марганцівкою тоді, коли воно темнішає і в нього з'являється ледь вловимий протухлий запах. Ось як це роблять. М'ясо на деякий час занурюють у розчин кристалів перманганату калію, а потім рожевеньке і на вигляд свіженьке відправляють на прилавок, а звідти – у наші з вами шлунки. Це робиться для того, аби вбити бактерії та надати м'ясу приємного рожевого кольору. Сама по собі обробка м'яса марганцівкою не дуже небезпечна. Втім, якщо розчин буде надто міцним або у людини алергія на перманганат калію, наслідки для здоров'я можуть бути сумними, як, наприклад, опіки слизових шлунку та стравоходу. Та й викладати сотню другу затухле м'ясо теж мало приємного. Але ми знаємо, як розпізнати м'ясо, яке вимочили у марганцівці. Перевірити це дуже просто. Візьміть звичайну серветку та прикладіть до поверхні м'яса. Якщо серветка не пристає до м'яса, воно не оброблене. А якщо прилипає, ні в якому разі не беріть такий продукт. Небезпека друга – обробка миючим засобом. Це важко повірити, але м'ясо нечисті на руку продавці справді миють хімічним засобом для миття посуду. Це робиться тоді, коли м'ясо вкривається липкою плівочкою і починає тхнути. В мильний розчин опускається шмат м'яса і в буквальному сенсі миється. Потім полощиться в чистій воді і все. Засіб для миття посуду створений спеціально для того, щоб мити ним посуд. А якщо використовувати його для несвіжого м'яса, то ми ризикуємо аж вдвічі. Спочатку, вживаючи страву, яка почала тхнути ще до початку приготування, і в якості приправи вживаючи мильний розчин, який не призначений для споживання. Аби зрозуміти, чи не помите ваше м'ясо з милом, достатньо просто понюхати його. Свіже, необроблене м'ясо не має пахнути штучним ароматом лаванди чи ромашки. Воно має трохи терпкий, солодко-нейтральний аромат. Небезпека третя – обробка м'яса фукорцином. Фукорцин, фуксин або кастеляна – яскраво-малинова рідина, технічний барвник, який використовується в текстильній промисловості, а також для виготовлення паст для кулькових ручок та чорних для принтерів. А непорядні продавці примудрюються оброблювати ним м'ясо. Це найнебезпечніша обробка, адже в склад рідини входить фенол, ацетон, борна кислота і етиловий спирт. А це справжня отрута для людини. За допомогою фукорцину реанімують м'ясо, яке вже зовсім вмерло, а не просто вкрилося безневинною плівочкою або ж з'явився легкий душок. Коли м'ясо вимочують у розчині фукорцину, воно набуває яскраво-рожевого, навіть неприроднього кольору. Всередині воно зазвичай залишається коричневим, смердючим і непридатним до вживання. Але розпізнати цей небезпечний обман неважко. Придивіться до м'яса. Оброблене зазвичай виглядає більш червоним, і білі прожилки сала набувають червоного відтінку. Ми не стверджуємо, що саме вам трапляться такі продавці і таке м'ясо, але знати про ризики дуже корисно, особливо коли справа стосується не тільки гаманця, але вашого здоров'я і життя. Обирайте м'ясо уважно. Не соромтеся просити продавця показати товар поближче. Понюхайте, помацайте, обдивіться з усіх сторін. Попросіть показати всі дозвільні документи від лабораторії. І пам'ятайте, свіже м'ясо має бути таким – рожево-червоного кольору.
При натисканні пальцем ямочка, що утворюється, повинна швидко зникнути. Має терпкувато-солодкий приємний аромат. Свіжа телятина пахне молоком. Свинина має білі прошарки жиру. Не дайте пошити себе в дурні. А ми за цим простежимо. Вдалих вам покупок!